Світлана Горбунова-Рубан, громадська діяч, талановита поетеса, зустрілася зі своїми глядачами у Харківському палаці культури Київського району. Програма творчого вечора «Біле і чорне» зроблена у форматі моноспектаклю. Я созріла к тому, щоб перенести свій життєвий опит, свої розміщення, емоції на бумагу. Это не для популярності. У мене з цим все хорошо. Світлана Олександрівна пише вірші, які йдуть із глибини жіночої душі. Режисура, наповнення, сценарна робота у підготовці спектаклю повністю належать поетесі. Красива, впевнена жінка на сцені, така вона і в звичайному житті. Настільки яркий, творчий, артистичний чоловік, вона ніколи не повторюється. У своїй програмі поетеса торкнулася вічних тем – про сім'ю, співчуття, справедливість, велике призначення жінки. Серед глядачів вечора – люди з особливими потребами. Світлана Олександровна працює з людьми з особливими потребностями. І сьогодні на сцені вона представляє замечательних дівчинок, які настільки яркі, творчі, артистичні, що їм можуть позавидувати професіональні артисти. Це дівчинки з ограниченим слухом, зрінням і дівчинка на інвалідній колясці, яка лауреат міжнародних конкурсів бальних танців. Очень благодарна Светлане Александровне, что вот она пригласила меня, что я выступила, подарила людям радость, эмоции. А мне еще тебя не исполнишка, а ты же видишь, как я жила. Просто о них рассказать, этого недостаточно, их нужно увидеть. Вечір «Біле і чорне» – це вечір спогадів про дитинство та юність, про рідних та друзів. Красива, мілча і щаслива мама. Всю свою життя я помню в трудах. Це вона навчила мене любити дітей і внуків, ділитися з ними своїм благополучием і своїми можливостями. Бути учителем, наставником, не безразличним чоловіком. Настало утро, день прекрасный, ждет впереди, я это знаю. Желаю всем любви безбрежной и теплой, солнечной погоды. Великолепный вечер. Я получила огромное удовольствие, записала на камеру стихи. Великолепные стихи, великолепный человек. Стихи невероятно светлые, они берут за душу, они идут от души, и это чувствуется. За последние 5 лет вышло 3 или 4 книги, посвященные проблемам этики, эстетики, науки, новым отраслям научного знания, где ее стихи используются в качестве иллюстрации. А я горжусь тем, что я чиновник. Потому что чиновник – это от слова «чин». А чин нужно заслужить. Возьмемся за руки, и небо станет жарким. Ведь Харьков – это он, и ты, и я.